Де знаходиться найменший м'яз? Що таке екстрасистолія? Коротко про білу чуму та про зниження пам'яті. Це MedPlus-тест. З вами Аріна, і я не втомлююся перевіряти ваші знання з медицини та власного тіла. Щотижня я з нетерпінням чекаю на зустрічі з вами. Сподіваюсь, ви також встигаєте за мною засумувати за ці 7 днів. Ну що, перейдемо від слів до справи? Що вивчає лікар-ембріолог? Розвиток організму, мікроби, бактерії чи хвороби? Ембріолог – це спеціаліст репродуктивної медицини. Його основне завдання – отримання біологічного матеріалу та вирощування з нього ембріона – організму на ранніх стадіях розвитку. Як називають запалення слизової оболонки ока? Гемохроматоз, аплазія, отит чи кон'юктивіт? Правильна відповідь – остання – кон'юктивіт. При запаленні слизової оболонки ока пацієнти скаржаться на пощіпування в очах, почервоніння та сльозоточивість. Яке захворювання раніше називали біла чума? Холера, віспа, кір чи туберкульоз? Правильна відповідь – туберкульоз. Це інфекційне захворювання, яке викликається різними видами мікобактерій. Найпоширенішим шляхом передачі є повітряно-крапельний. На яку частину тіла потрібно одягати тонометр для вимірювання тиску? Груди, нога, рука чи всі варіанти правильні? Друзі, запам'ятовуємо. Тонометр для вимірювання тиску одягають навколо плеча на рівні серця. Нижній край повинен бути на 2-3 см вище ліктьового згину. Пристрій слід одягнути досить міцно і закріпити за допомогою липучки. Де в організмі розташовані наднирники? У мозку, під язиком, над нирками чи над печінкою? Сподіваюся, впоралися з цим всі. А вже ж правильний варіант відповіді третій. Наднирники – це гормональні парні органи, які знаходяться над нирками. Функція надниркових залоз вкрай важлива. Вони виробляють гормони, які регулюють процеси життєзабезпечення організму. При якій хворобі у людини знижується пам'ять та когнітивні функції? Епілепсія, хвороба Альцгеймера, анорексія чи астма? Ну що, не заплутались? Хвороба Альцгеймера – найпоширеніший тип деменції, стану, у якому головний мозок перестає виконувати свої функції належним чином. Хвороба Альцгеймера викликає проблеми з пам'яттю, мисленням та поведінкою. Скільки разів на день потрібно чистити зуби? 1, 2, 3 чи 4? Зуби варто чистити щонайменше двічі на день, витрачаючи щоразу не менше 2 хвилин, по 30 секунд на кожну половину верхньої та нижньої щелепи. Це не так уже й багато. А от як зберегти здоров'я зубів, можете дізнатися на каналі MedPlus. Що таке екстрасистолія? Вид аритмії, порушення функцій нирок, різновид головного болю чи запалення легень? Запам'ятовуємо, екстрасистолія – це вид аритмії, найбільш поширене порушення серцевого ритму. Зустрічається у людей різного віку та стає ознакою тяжких патологій серця. Друзі, а я нагадаю вам, що при будь-яких проявах хвороб важливо звертатися до лікарів. Будь ласка, не займайтеся самолікуванням і будьте здорові! Якою повинна бути їжа перед тренуванням? Повноцінний прийом їжі, спортивне харчування, краще не їсти чи легкий салат? Правильна відповідь – повноцінний прийом їжі. Приблизно за 2 години до тренування варто повноцінно поїсти, щоб не відчувати важкості на тренуванні, але при цьому не бути голодним. Де знаходиться найменший м'яз в тілі людини? У роті, на руці, у вусі чи в нозі? Найменший м'яз в тілі людини розташований в барабанній порожнині вуха, а називається він стремінцевий. Його довжина всього кілька міліметрів, а головна функція – напружувати барабанну перетинку у вусі. Ну що, на цей раз в мене закінчилися питання, підіб'ємо підсумок.
Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися MedPlus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MedPlus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс! MedPlus тест. Це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з MedPlus Test.